Слава Україні! Друзі, якось трошки незвично виступати в ролі ветерана, знаєте, але я би хотів сказати трошки не як учасник АТО, а як майданівець. Тому що це перше похідне, а то пізніше. Історія вчить, що нація, яка не спроможна посилати своїх синів, дочок на війну, на смерть, не має майбутнього. І ці смерті якраз для того відбули, щоб ми, українці, мали як нація своє майбутнє. Так склалося, що і прийшлось бути на Майдані з 3 грудня до 2 березня. І все, що це кого ще бачив, дуже багато знайомих. Цього тижня в Франківську моєму другому однополчанину по Майдану Сергію Дідовичу поставили пам'ятник. Ми з другом Сергієм, так прийшлося, що в Жовтневому палаці, це будинок творчості, ділили 2-й поверх. Це такий зал для камерних концертів, шикарний зал. Ми 200 чоловік лежали вверху в Богині, в Грецькій всі. Ми 3 місяці там були від 2 тисяч до 700 чоловік, тому що, розумієте, мистецтво Майдану, мистецтво революції вести не то, щоб зібрати, люди зберуться. Основне, щоб люди не розійшлися. А якщо розійшлися, має бути завжди серце Майдану, яка була сцена. І завжди хтось біля тої сцени так само має бути присутній. І тому, щоб це дуже багато людей на Майдан, через Майдан по-різному говорять хтось. Саме учасників Майдану було до 100 тисяч. І розумієте, зберегло так прийшлося, що я ніби як постійно був. Але я перш за все хочу сказати спасибі всім хлопцям. Моєму нашому хору, який так само приїхав, прошу хлопці стати. Молоді люди, ви всі дружите з Ютубом. Якщо ви захочете в інтернеті знайти закарпатський Берегівський хор Купач, виступає на Майдані. Ми виступали вже 10-11 січня, тому що Майдан, воно або піднімалося, або гасало, або піднімалося, і тому треба було підтримувати, сказали прийти. Ми прийшли в досить тяжку, погану погоду, дощі, плюс там судове засідання, васильківських терористів ніби там судили. Страшно, але хлопці, котрі кожен вважав своєю професією, тому що якби ми програли на Майдані, це зовсім інакше пішов хід історії. Я собі десь для себе порівняю. Майдан – це антиполтава. Якщо, розумієте, Полтавська битва і Україна пішла вже назавжди в лоно російської, ординської цієї губернії. Так само Майдан світоглядно повернув Україну в іншу сторону. Цих хлопців більшості, напевно, звільнили з роботи. Я не говорю вже, що про себе, ми, напевно, або не то, що в тюрмі, більшості мали сидіти на Далекому Сході. Але вернемось до Майдану. Тут можна розказувати і розказати. Що я хочу, щоб ви зрозуміли? Майдан – це щось таке прекрасне, що, напевно, ніколи в житті моєму не було. Скільки я дивився, от вечором мітинг, 20-30 тисяч людей стоїть на площі, як те, хто курить, то зійдеш на тій площі на Майдані, ні одного не докурка, все обочко, все культурно. І так само, де ми тільки не ходили, ми кожен день по Києву, по 5, по 10, пікетували, тому що, по-перше, щоб зайняти людей, по-друге, показати присутність, була строга дисципліна, і люди світилися. Вечором, як ми приходили до Майдану, сотні йшли вишукувані, тисячі жінок, дивилися, кидали нам майже як квіти, як визволителям, тому що Київ, він мав справу до українства, тому що оці все, не знаю, сказати, Зековські, Пиковські, не хочу образити, донечан, а донецькі, вони поставили на коліна як всю Україну, так само київляни. Жіночки кидалися нас, хлопці, де ви, звідки ви такі, невже ще є Україна? І ми були горді тим, розумієте? І коли прийшлося, ми завжди
в українському домі не те, щоб не було, хоч якщо говорили Грушевського, це кіттява така. Ми розсувалися, заходили в палац, як ну, на папір десь тут. Пробуло три місяці, коли стали страшні події, нас вивели, ніби сказали, що все договорено. Ми тисячі до 20 тисяч вийшли в Маріїнський парк, нічого не брали з собою, обладунків, прапори. І тоді побачили так, що людей вивели з Київського, з Майдану, тому що трошки було, ніби там організована оборона, ми могли триматися. І тоді ми рвомно напали, я дивився, як це били. Що могли ми охорони захищалися, але як били жінок із Троговича, з прапорами, не могли. Прийшлося бігти. Тисячі людей по Києву бігли, ми знали одне спасіння, щоб дійти до Майдану. Коли дійшли до Майдану, вже побачили, що наш жовтневий палац вже зайнятий, горить там з боку. І тоді страшна ніч була, сама страшна ніч, це з 18 на 19. І дійсно, тримало кожен, тому що зверху світили прожектори, гучномовці, і сказали, вам ще година, ще година. Ми трималися, і тримала молитва, як Отче наш, як гімн, і ще, от я й досі не можу. Прекрасна молитва, Україну молюся за тебе, як за матір духовну святу. Оце воно спонукало, тому що Отче наш – це і свята молитва, але вона, напевно, допомагає як йти на смерть. А молитва, це Україну молюся за тебе, дозволяла нам підніматися і йти вперед. Особисто, що я робив у цю ніч? Я не стояв на барикаді. Як ми тримали? Ми тримали барикаду вогняним валом. Треба було давати поживу вогню. І якщо ззаді до Михайлівської, там була така реконструкція, яка стара будова двохсотлітню, ми розбирали оцю хату, яку чи дім там, такий котедж трьох. Трьохповерховий, ми за півночі не зібрали. Це як по-нашому казати керенди, такі мов, двохметрові, трьохметрові. Ми тоді біля проспілок носили і викладали, щоб тримати вогонь, щоб не могли прийти. І завжди чекали, щоб до ранку. Так стало, що зранку прийшла підмога. Я так думав, я вже можу трошечки відпочити дійсно. Я вдячний нашим берегівчанам. Василь. Тарасові затишно. Розумієте, коли ти вже попав там, ти мусив там бути, тому що тебе вбили ви за це. Але я знімаю калат перед тими хлопцями, що приїхали до нас допомагати. Розумієте, встати вдома, попрощатися з онуками і піти, бачити, як то вбивається, напевно, більший героїзм. Бо саме тяжче було виходити з хати. І от приїхав Тарасов, я вже ніби як передав, тут ще там приїхав пізніше. І інші наші з цього ми вистояли. Але що я далі хочу, щоб ви зрозуміли, яку ми дійсно тьму, ординську тьму перемогли. От ми до 2000 чоловік жили в Жовтневі, і коли я 21-го хотів щось знайти свої речі, до речі, оцю, що я єдине не йшов, тому що ми в цьому залі, де рояль, там концерти, все так гарно. З 10 до 12 годин ми завжди санітарну годину прибирали, старалися, щоб це, як ми взяли людей, віддати людей. Говорили, не йдіть, бо там ще стріляє снайпер, то ну пройшли, я жахнувся. Ці, ніби так сказати, представники влади в пагонах, вони відірвали навіть плитку від цього, від стін. Отак було все побито, там, де хтось валяється вбитий, там валяється вбитий. Коли вже пішли в свій зал, що знайшов я цю сотню лева, курточку, підійшовся ближче, де рояль, розумієте, не на ту рояль, там такі шикарні концерти були з того. Я, ви навіть не уявляєте, я ніколи не вже старша людина, не зрозуміти. Вибачте, діти, у цю рояль справляли нужду. Оце ті, що мали захищати владу, які ординські. Я вже пізніше бачив, розумієте, що в українському домі, де склади продуктів, вони все нищили, все перерували. І так само чомусь оті той перк, ті вивершники, вони чомусь не ходили справляти нужду в туалет. Вони не ходили до нічого там і по стінах. Це от цей світ, який ми проти якого воювали, і ми перемогли. Так сталося, що. Далі АТО, не було б Майдану, не було б АТО,
і не було би України. Ми стоїмо в цьому. І що я зараз хочу сказати? Пам'ятайте, діти, розумієте, як менталітет української нації, що ми як та солома, ми готові піднятися, спалахнути, а далі заспокоїтися так. Ми повинні бути як кам'яне вугілля, тихенько тліти, шевлити, подує вітер і робити. Але як правда отець сказав, кожен своєму, своїми діями не переходити на червоне світло, не смітити, не то потихоньку, потихоньку. Європейські цінності – це такі ілюзорні, але це цінності загально прийняті, з яким легше в житті жити. От таке, діти, дякую. А тепер по-майданівськи веселіше. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям!